Рикта Рюрика Вседенна. Канонічна слов'янська ведична Рикта Рюрика Вседенна – гімн молитва для урочистого проголошення вранці, вдень та вечері. Призначається для встановлення правильного порядку і напрямку філософського осмислення священної величі Рюрика. 1.11. Давні князі – слов'я нам боги. Давні князі – святі приклади вони. Давні князі – слава їхнім іменам. Давні князі. Будемо вірні ми давнім богам. Давні князі – Рюрик славний отець. Давні князі – полумений прийнявший, вінець. Давні князі, як хто ж мож бі у світі святіший? Давні князі, переможець численних супротивців. Давні князі, нам бисть приклади та честь. Як старині князі, і як святиться огонь меч. Давні князі, Рюрік Бог наш святий. Давні князі, Рюрік Бог наш святий. Давні князі, Рюрік Бог наш святий. Рюрик Бог наш святий. Возгоріша земля. Рюрик Бог наш святий. Рече нам небеса. Давні князі дарували нам світ. Рюрик Бог наш святий. Дарував нам завіт. Завіщав нам війну, заповідав боротьбу і державу. Породив князів, дарувавши нам шлях. Меч гостривший на Вражській. Піднімавши тризуб. Нема князя святіше. Нема полум'я гостріше. 1.11. Давні князі – слов'я нам боги. Давні князі – святі приклади вони. Давні князі – слава їхнім іменам. Давні князі. Будемо вірні ми давнім богам. Давні князі – Рюрик славний отець. Давні князі – полумений прийнявший, вінець. Давні князі – як хто ж мож бі у світі святіший? Давні князі – переможець численних супротивців. Давні князі – нам бисть приклади та честь. Як старині князі, і як святиться огонь меч. Давні князі – Рюрік Бог наш святий. Давні князі – Рюрік Бог наш святий. Давні князі – Рюрік Бог наш святий. Рюрик Бог наш святий. Возгоріша земля. Рюрик Бог наш святий. Рече нам небеса. Давні князі дарували нам світ. Рюрик Бог наш святий. Дарував нам завіт. Завіщав нам війну, заповідав боротьбу і державу. Породив князів, дарувавши нам шлях. Меч гостривший на Вражській. Піднімавши тризуб. Нема князя святіше. Нема полум'я гостріше. 1.11. Давні князі – слов'я нам боги. Давні князі – святі приклади вони. Давні князі – слава їхнім іменам. Давні князі. Будемо вірні ми давнім богам. Давні князі – Рюрик славний отець. Давні князі – полумений прийнявший, вінець. Давні князі – як хто ж мож бі у світі святіший? Давні князі – переможець численних супротивців. Давні князі – нам бисть приклади та честь. Як старині князі, і як святиться огонь меч. Давні князі – Рюрік Бог наш святий. Давні князі – Рюрік Бог наш святий. Давні князі – Рюрік Бог наш святий. Рюрик Бог наш святий. Возгоріша земля. Рюрик Бог наш святий. Рече нам небеса. Давні князі дарували нам світ. Рюрик Бог наш святий. Дарував нам завіт. Завіщав нам війну, заповідав боротьбу і державу. Породив князів, дарувавши нам шлях. Меч гостривший на Вражській. Піднімавши тризуб. Нема князя святіше. Нема полум'я гостріше. 1.12. Умря Борусь вся з Богу вітом рукою Германовою. Злобой Вінітеря. Повстала Русь Міндовгом старим, братом та синами його. Боки о укрепощачі. По смерті Всеслава Всевладного повстали проти нього. Народи запродавні. Син ослаб його і за вінець билися, вбиваючи своїх, вбиваючи себе.
греком заговорені. Підняв Русь просвят, стоящий з ним Борис, і кий новий. Великий град той вдержащ. Казарк нас предав нас невімяховщий сил стояти проти сюятних. Він предків забувший. Сюятен, юдове, настран ес ордоксми есть общего корня. Він бога отеверщини. Боляш канз наш слаб був казар, над їм давлящий. Рече він звертаючись. О сине ти милий мені вірного брата. До тебе я річу. Прийди княжити, в Київ. Аскольдо малий летами та греками мучим. І з цими людьми. Дарунки тобі приніс. 1.12. Умря Борусь вся з боговітом рукою Германовою. Злобой Вінітеря. Повстала Русь Міндовгом старим, братом та синами його. Боки оукрепощачі. По смерті Всеслава Всевладного повстали проти нього. Народи запродавні. Син ослаб його і за вінець билися, вбиваючи своїх, вбиваючи себе. Греком заговорені. Підняв Русь просвят, стоящий з ним Борис, і кий новий. Великий град той вдержащ. Казарк нас предав нас невімяховщий сил стояти проти сюятних. Він предків забувший. Сюятен, юдове, настран ес ордоксми есть общего корня. Він бога отеверщини. Боляш канз наш слаб був казар, над їм давлящий. Рече він звертаючись. О сине ти милий мені вірного брата. До тебе я річу. Прийди княжити, в Київ. Аскольдо малий летами та греками мучим. І з цими людьми. Дарунки тобі приніс. 1.12. Умря Борусь вся з боговітом рукою Германовою. Злобой Вінітеря. Повстала Русь Міндовгом старим, братом та синами його. Боки оукрепощачі. По смерті Всеслава Всевладного повстали проти нього. Народи запродавні. Син ослаб його і за вінець билися, вбиваючи своїх, вбиваючи себе. Греком заговорені. Підняв Русь просвят, стоящий з ним Борис, і кий новий. Великий град той вдержащ. Казарк нас предав нас невімяховщий сил стояти проти сюятних. Він предків забувший. Сюятен, юдове, настран ес ордоксми есть общего корня. Він бога отеверщини. Боляш канз наш слаб був казар, над їм давлящий. Рече він звертаючись. О сине ти милий мені вірного брата. До тебе я річу. Прийди княжити, в Київ. Аскольдо малий летами та греками мучим. І з цими людьми. Дарунки тобі приніс. 1.13. Борящ Карлових злих воїнів, топив їх славний Рюрік. Йдучи долом і тими морями. Йому відвага є броня, а меч і станом даний. Сяє ріжучи врагів. Побиває, святкуючи, і, знову борячи сіє в сварогом даний. Йому схилилися дар несучи. Була там зла відплата, і кров слов'ян відомщина була, і вража кров лилася. Плащ Рюрика почервонів. Коли ж крулі злі немалі сили говорили йому про мир. Він братів Каназьми призначав і збираючи військо. Вернувшись, Русь обороняв. Пішов Каган і оскорбів увесь Київ багатоденно. Вороги готували нам зло. А він, Рюрик, їх обезголовив. Творив там Рюрик тризну. Насипав дарно він курган. І Каган був почтений. Кнесотець-святитель із Крастану вінчав на кровно князя. Над водами Дніпра. Се Рюрик став над князьми князь в остольний Київ ходячи. Терем княжий укріпив. Підняв він стіни Києву і чисто коли і вали та рови страшні мертвлячі. Хозири бачить не могли. 1.13. Борящ Карлових злих воїнів, топив їх славний Рюрік. Йдучи долом і тими морями. Йому відвага є броня, а меч і станом даний. Сяє ріжучи врагів. Побиває, святкуючи,
і, знову борючись, є в сварогом даний. Йому схилилися дар несучі. Була там зла відплата, і кров слов'ян відомщена була, і вража кров лилася. Плащ Рюрика почервонів. Коли ж крулі злі немалі сили говорили йому про мир. Він братів Каназьми призначав і збираючи військо. Вернувшись, Русь обороняв. Пішов Каган і оскорбів увесь Київ багатоденно. Вороги готували нам зло. А він, Рюрик, їх обезголовив. Творив там Рюрик тризну. Насипав дарно він курган. І Каган був почтений. Кнесотець-святитель із Крастану вінчав на кровно князя. Над водами Дніпра. Се Рюрик став над князьми князь в остольний Київ ходячи. Терем княжий укріпив. Підняв він стіни Києву і чисто коли і вали та рови страшні мертвлячі. Хозири бачить не могли. 1.13. Борящ Карлових злих воїнів, топив їх славний Рюрік. Йдучи долом і тими морями. Йому відвага є броня, а меч і станом даний. Сяє ріжучи врагів. Побиває, святкуючи, і, знову борючись, є в сварогом даний. Йому схилилися дар несучі. Була там зла відплата, і кров слов'ян відомщена була, і вража кров лилася. Плащ Рюрика почервонів. Коли ж крулі злі немалі сили говорили йому про мир. Він братів Каназьми призначав і збираючи військо. Вернувшись, Русь обороняв. Пішов Каган і оскорбів увесь Київ багатоденно. Вороги готували нам зло. А він, Рюрик, їх обезголовив. Творив там Рюрик тризну. Насипав дарно він курган. І Каган був почтений. Кнесотець-святитель із Крастану вінчав на кровно князя. Над водами Дніпра. Се Рюрик став над князьми князь в остольний Київ ходячи. Терем княжий укріпив. Підняв він стіни Києву і чисто коли і вали та рови страшні мертвлячі. Хозири бачить не могли. 1.14. Творячи укріплення і війська, влаштував нове місто, повергнув всталих сіверян. Поставив Небоград. Подеснів Київ, двиною до вотчинних володінь. Так правив князь. Не стало сили ворожих. Дуліби і гальці його вже увінчали. Зростли сили наші. Устроєн Київ, йому подібний Небоград, Радмен, Радимичі, поставлен для охорони. Землі, наші, без зла. Ріс поруч і Аскольд. Трувор їх навчає. Творячи уроки та суди. Русинська наша віра міцніла. Старці знову говорили. Цар греків був боявсяний. Боров знову Рюрік Крулих. А мечі ліпші збираючи Русі давав. Проти злісних. Убитий був Ігор, славний князь, як Трувор та Вітевич. Олег їм трізну створив. За них ворогів вверх в пекло славний Рюрік. І за Діогенеся та за Русь. За брата та отчизну. Володіючи англами, скирями, врязьми, варягеями, венде, свеоне, куршість. Багатьох підкорив. Йому схилилася Русь, Самгата, Дуліб'я, Бажана та Синь. Хазар він підкорив. 1.14. Творячи укріплення і війська, влаштував нове місто, повергнув всталих сіверян. Поставив Небоград. Подеснів Київ, двиною до вотчинних володінь. Так правив князь. Не стало сили ворожих. Дуліби і гальці його вже увінчали. Зростли сили наші. Устроєн Київ, йому подібний Небоград, Радмен, Радимичі, поставлен для охорони. Землі, наші, без зла. Ріс поруч і Аскольд. Трувор їх навчає. Творячи уроки та суди. Русинська наша віра міцніла. Старці знову говорили. Цар греків був боявсяний. Боров знову Рюрік Крулих. А мечі ліпші збираючи Русі давав. Проти злісних. Убитий був Ігор, славний князь, як Трувор та Вітевич. Олег їм трізну
створив. За них ворогів вверх в пекло славний Рюрік. І за Діогенеся та за Русь. За брата та отчизну. Володіючи англами, скирями, врязьми, варягеями, венде, свеоне, куршість. Багатьох підкорив. Йому схилилася Русь, Самгата, Дуліб'я, Бажана та Синь. Хазар він підкорив. Один, 14 творячи укріплення і війська, влаштував нове місто, повергнув всталих сіверян. Поставив Небоград. Подеснів Київ, двиною до вотчинних володінь. Так правив князь. Не стало сили ворожих. Дуліби і гальці його вже увінчали. Зростли сили наші. Устроєн Київ, йому подібний Небоград, Радмен, Радимичі, поставлен для охорони. Землі, наші, без зла. Ріс поруч і Аскольд. Трувор їх навчає. Творячі уроки та суди. Русинська наша віра міцніла. Старці знову говорили. Цар греків був боявсяни. Боров знову Рюрік Крулих. А мечі ліпші збираючи Русі давав. Проти злісних. Убитий був Ігор, славний князь, як Трувор та Вітевич. Олег їм трізну створив. За них ворогів вверх в пекло славний Рюрік. І за Діогенеся та за Русь. За брата та отчизну. Володіючи англами, скирями, врязьми, варягеями, венде, свеоне, куршість. Багатьох підкорив. Йому схилилася Русь, Самгата, Дуліб'я, Бажана та Синь. Хазар він підкорив. Один, 15 пішов він у вогняній лоді у сонце, сяюче. Залишивши Ігоря нам князя. Стемент та Олег із ним же. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Емелада Діогена. Славимо Трувора та Ратислава. Славимо Харальда. Славимо мудрого Ростислава та Браньова. Славимо славна Сінеуса. І славимо ми Олега князя Опікуна. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо крапка. Славимо Дариню. Славимо Ігоря. Славимо Святослав. Свята слава святому славу. Ми славимо вірно Ярополка та Святополка. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Один, 15 пішов він у вогняній лоді у сонце, сяюче. Залишивши Ігоря нам князя. Стемент та Олег із ним же. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Емелада Діогена. Славимо Трувора та Ратислава. Славимо Харальда. Славимо мудрого Ростислава та Браньова. Славимо славна Сінеуса. І славимо ми Олега князя Опікуна. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо крапка. Славимо Дариню. Славимо Ігоря. Славимо Святослав. Свята слава святому славу. Ми славимо вірно Ярополка та Святополка.
Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. 1:15 пішов він у вогняній лоді у сонце, сяюче, залишивши Ігоря нам князя. Стемент та Олег із ним же. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Емелада Діогена. Славимо Трувора та Ратислава. Славимо Харальда. Славимо Мудрого Ростислава та Браньова. Славимо Славна Сінеуса. І славимо ми Олега князя Опікуна. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Крапка. Славимо Дариню. Славимо Ігоря. Славимо Святослав. Свята слава святому славу. Ми славимо вірно Ярополка та Святополка. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Славимо Рюрика Святого. Славимо Бога. Славимо Бога. Ведична мантра Рюрику. Аом Рау Раксе Оуко Раяна. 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 Аом Рау Раксе Оуко Раяна.